Федір Черкашин проти Анауелянга Місенге. Яке ж це було видовище та фізично важке протистояння для українця в середній вазі. Лайкос і погнали, все покажемо. Доволі важкий перший раунд. Непоступливий француз запропонував жорсткий бій і пішов уперед першим номером. Черкашин на техніці виглядав не гірше. Федір джебить, аби стримати противника. Незручний Нгамісенге весь час налаштований на атаку і тисне на українця. Постійний і жорсткий пресинг. І Черкашин не завжди вчасно протидіє своєму небитому противнику. Третій раунд видався просто пекельним для нашого хлопця. Федір не витримав тиску противника. Він просто не може як слід відсунути від себе цього француза. Нокдаун номер раз. Українець опинився на канвасі. Федіра просто не впізнати. Пройшло кілька секунд і наш боксер знову впав. Другий нокдаун у третьому раунді. Цього передбачити не міг ніхто. Федір заклінчував і таки достояв до кінця 3 хвилинки. Дуже важко виглядав українець. Вийшовши на наступний раунд, Федір дещо відновився, але не став виглядати краще за противника. До всього, у нашого хлопця пішло іще й розсічення. Нгамісенге кабанчиком продовжував іти вперед. До всього, наш боєць ще й отримав зняття балу за недбалу роботу головою в клінчі. Жахливо складається поєдинок для українсько-польського бійця. Він поки що програє. Партнер каналу Тайк Майсон – компанія Favbet. Заряджайте на бокс та інші види спорту з українською бетінговою компанією Favbet за посиланням у закріпленому коментарі. Там вас чекає ще й бонус. Француз грамотно зближувався та обстрілював Черкашина поверхами. Українець старався тримати на джебі, проте його ближня рука реально не становила жодної загрози в цьому поєдинку. До всього Федір був доволі необережним у захисті. Проти дійсно потужного француза так помилятися не можна. Нгамісенге не раз ловив суперника на застої. Черкашин не завжди добре відчував дистанцію, з якою може завдати комбінації його противник. У шостому раунді восьмираундового протистояння Черкашин став діяти якісніше. Його робота другим номером уже була більш переконливою, а удари точнішими. Однак хуки француза все ще були потужними та все одно долітали до цілі. Залишалося небагато часу, а наш боксер мав вигадати щось надзвичайне, аби забрати бій після такого старту. Французу не забракло здоров'я продовжити наступати і в заключних раундах. Проте активізувався і Федір. Фізично виснажливий поєдинок, у якому здобути перемогу, було би подвигом. Кількісно Черкашин не поступався супернику, однак різниця у фізиці, у потужності просто колосальна. Удари українця неприємні, удари француза відчутні. Дуже вольовий противник. Занадто багато клінчів, які також виснажували. З дистанції українець діяв вдало, проте Нгамісенге повсякчас був налаштований скорочувати цю відстань. І ще кілька хороших розмінів у восьмому раунді, але всі ці епізоди, коли удар на удар, це на користь француза. Він і тримає добре, і б'є міцніше. Дуже хороший, насичений поєдинок на 8 раундів. Глядачі якраз починають по-справжньому збиратися і першими бачать красиве видовище боксу. Проте українець не вражає. Техніка є, але захист міг бути і кращим. 76-74, 75-75 та 78-72. Перемога Нгамісенге більшістю суддів і перша поразка в кар'єрі Черкашина.